пам'яті героїв Небесної Сотні. У Знам'янці провели перший турнір зі спортивного більярду. Учасниками змагань стали 16 місцевих гравців та гості з обласного центру. Які красиві діти, це вже і стиль у ребенка виробляти все, це і культура, і воспитання. Так як більярд об'єднує багато качества чоловіка. І к этому нужно, я думаю, нужно стремиться просто давати молодежі, просто розвиватися, убирати їх з вулиці, щоб люди були зайняті популярними видами спорту в нашій Україні. Місцем проведення турніру став відкритий рік тому більярдний клуб «Олімп». Такий спортивний заклад – єдиний у Знам'янці. У нас клуб відкрився взагалі ще більше року назад, ну, більярдний. Але ми вступили в федерацію і хочемо, щоб це вже проходило на всеукраїнських соревнованнях, Знам'янка виступала. Змагання юних майстрів Кия присвятили пам'яті героїв Небесної Сотні та відкриттю Знам'янського відділення Федерації спортивного більярду України. На обласному рівні, на районному рівні це все как бы, більше залежить від ентузіастів і фанатів цього виду спорту. І от Олександр пропонував відкрити тут дитячу школу в місті Знам'янки. Тобто ми заключили з федерацією договір з ним, відкрили відділення, в принципі, і зараз відкриваємо тут школу, і дитячу, і дорослу школу. Тобто, зрозуміло, що зараз треба готувати спеціалістів в Знам'янки. Турнір став першим для знам'янських більярдистів, які тренуються в Олімпії. Мені подобається цей вид спорту, я займаюся 3 місяці. Ну, я увлекался раньше так чисто по выходным, а сейчас решил профессионально этим заниматься. Конкуренцию місцевим гравцям склали вихованці Олександра Сінякевича з Кіровоградського більярдного клубу «Биток». Я займаюся вже більярдом 2 роки. Ну, я обрала цей вид спорту, тому що він дуже цікавий і це захоплює. Мені дуже подобається цей клуб, тут хороші столи, хороші лузи. І я сюди приїхала, то ну, вже потрібні результати. На турнірі у Знам'янці дівчата дійшли до чвертьфіналу, де поступилися господарям турніру. Медалі ж розіграли більярдисти зі Знам'янки. Переможцем першого турніру став Антон Невінчаний, який у вирішальній грі переміг Романа Холявку. Третє місце розділили ще 2 романи – Невінчаний та Сметана. У Знам'янці вже мріють про успішний виступ на чемпіонаті України. Ми ще ставимо 3 столи, і взагалі я мечтаю, щоб Знам'янка на Україні виступала. Добились дітки якихось успіхів. Після Знам'янки такі осередки планують відкрити ще у кількох райцентрах Кіровоградщини. Це в Новомірграді, у Устіновці, і зараз у нас ведуться переговори в Світловодській і в Олександрії. Тобто люди заінтересовані цим видом спорту, заінтересовані, щоб займалися цим видом спорту діти, ну і не тільки діти. Тобто це дуже приємно, що ми виходимо за рамки міста Кіровограда. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.